Мене звати Марія. Я живу в Золочеві. Мені 42 роки. Я виховую сама дитину. У мене така сталася проблема, що зараз я зіткнулася з тим, що по заповіті мені належалося одна шоста частини, по спадщині бабуля лишила спадщину. І проходить деякий час, і мій брат починає проти мене судовий процес. Для мене це була така несподіванка. Ми прийшли в суд, судовий процес був довготривалий. Потім він закінчився, звичайно, не на мою користь. Ну, тобто вони анулювали моє право власності, яке мені фактично мало би належатися по спадщині. Потім проходить певний період часу, і в мене, як би сказати, я отримую на руки такий висновок суду, хоча в суді було зовсім інакше виглядало. Тобто в суді виглядало так, що суддя так якби підтримував мою сторону, я так як з дитиною. І потім мій брат проводить таку певну аферу, тобто з мамою, що мама, не відаючи нічого, підписує документ позов до суду, що вона також хоче, щоб моє право власності анулювали. Потім мене поставили такі певні рамки, що так якби я за певний період часу маю своєї сестри, яка відмовляється на мою користь, хоче віддати свою частку для мене. За деякий час я, ну, якби з таким завданням трошки не справилася, бо в мене дитина, ну, і хворіла, і все. Тоді мені дають висновки суду, що мене, якби, зобов'язують мамі сплатити судові зобов'язання, що вона витратила. Ну, звичайно, за деякий час мій брат знову придумує якусь певну цю справу. Він знову проти мене судовий процес починає вже в іншій справі. В іншій справі, коли по іншій справі, що він там хоче, щоб суд на його користь прийняв певне рішення, тобто щоб він міг пересуватися по моїй території, на якій території проживаю я фактично з дитиною. Ну, у нас камінь спотикання стався те, що в цьому. В 2015 році, коли я успадковувала, робила цю право власності, тоді я вже на той час вдома була, в декретній відпустці, і тоді був дуже величезний борг за світло, і фактично мені дозволили віддати свого брата від світла, але потім за деякий час це все, як говориться, воно набирає іншу оберту. Тобто зараз, на даний момент, фактично мій брат проти мене, ну, якби, об'явив таку судову тяганину. Тобто він там свою частку подарував зовсім іншій чужій людині, і ця людина, якби, намовляє його на то, щоб він, ну, як би сказати, був проти мене і проти взагалі проти всього, щоб я не робила. Що можу сказати? Ну, тобто, зараз я би хотіла, щоб мені хоча в чомусь хтось допоміг, хоч підказав, як я маю в тій справі, як я маю себе вести і що на майбутнє має бути. До кого зверталася? Я зверталася, наприклад, ну як, я зверталася, мене, як би сказати, мій адвокат, він коригував. Фактично, він мав би займатися такою правовою частиною, тобто робити офіційні запити, говорити з офіційними особами. Фактично, він цього не робив, він коригував мною. Тобто, а для мене такі, ну, інстанції, вони ж закриті, мені ніхто не може такої інформації дати. Тобто, це його обов'язок. Тому я зверталася, сьогодні ходила, щоб мені поміняли адвоката, так як він, ну, людина лояльна. Тобто, в суді моїх інтересів він не захищав. Тобто, він просто сидів,
він там не вникав в ту справу взагалі, то я би сподівалася на щось більше. Я першу справу програла, а другу справу я навіть не знаю, що буде далі. А де приблизно знаходиться ваш будинок? Ми живемо по Шушкевича, там, де приватний сектор є, там свої власні будинки. Ми трошки нижче від міліції живемо. У нас там, ну, я там зрозуміла, що зараз боротьба йде така, ну, за землю. Тут, можна сказати, деякі особи замішані, я так думаю, то є така думка, ну, особиста, яка, вони, знаєте, почали таку подвійну гру. Тобто ніхто мені нічого не говорить, а мій брат тим більше, мені та здається, що він ту свою оту частину, яку він успадкував, він подарував зовсім чужій людині. Ця людина, ну, від нього такий цінний подарок вона не мала би приймати. Ну, наскільки я радилася з людьми, які в тому розбираються, то казали, що він зробив дарчу, і так якби він в деякій мірі відкрив дорогу людям, які, ну, є впливові, які можуть собі дозволити щось, ну, в деякій мірі, якщо щось офіційно приймуть, можу собі це, ну, купити або не купити, бо просто в деякий спосіб привласнити. Тому я би хотіла, не знаю, на майбутнє, ну, яка ще відбудеться боротьба, але наразі поки що, ну, стараємося при групі підтримки стараємося боротися, хоча дуже тяжко, бо сюди приходиш і натикаєшся на певні проблеми. Тобто не кожен хоче зрозуміти, не кожен хоче допомогти. Ну, є люди, які хочуть допомогти і стараються десь звернутися, тому що якщо б я не мала би тої підтримки, то би все, нічого би не було. Тобто давно вже, може би, я не знати, де опинилася своєю дитиною. Просто раніше я була сама, і ця дитина, ну, не входила в плани фактично тих людей, які задумали щось. Ну, на той момент я, ну, жила там, я живу, я там ніколи не міняла місце проживання. А от мій брат зробив свою частку дарування, і він нікому не сказав про це. В нас дуже багато там співвласників є. Там я, моя сестра, двох рідні. Там фактично, ну, з тих, які були старші, вже фактично їх немає. Ну, а молоді, ну, є якби моїх дворідні брати і сестри, то вони своє, ну, якби успадкували. Я з таким трудом успадковувала, і мою право власності анулювали, і тепер фактично я маю все поновляти за гроші. Які гроші, я не знаю. Фактично я зараз живу за дитячі гроші. Все, в мене немає такої допомоги, щоб мені хтось допомагав. Хіба чужі люди допомагають? Хіба в такий спосіб? Ну, то, що держава має дати трошки, ну, там є, але за такі кошти просто неможливо всього осягнути, всього зробити. Я би дуже хотіла, щоб звернули увагу на моє прохання і на цю всю історію, яка, можливо, має ще більший підтекст, ніж можна би було зрозуміти. Можливо, там ще щось більше, ніж можна... Я не знаю. Просто я би дуже хотіла, щоб мені в тому допомогли, посприяли, хоча б глибше, ну, докупалися до істини, до правди.